Ми зі школи тут йдемо, і ми вирішили тут трошки зупинитися. Це щось біле. Це маркер! Почекайте, такими самими малювала дівчинка. І недавно пропала якась теж дівчинка, але я не бачила її лице. Може це вона? Та ні, бред! Я знайшов ще один. Ще один? Напевно, вона просто така неуважна. Що? Що? Тіс. Така, пробачте, я не можу сказати. Бо вона м'язить свіжа. Там підключали ще одну. Ще одна. А, дуже собаки є. Може і собаки, може і ні. Але я не розумію, тут це від дитини. Та ні, я тут просто собаки, алло. А чого тут мені це від дитини? Бо тут діти граються. Ні, але чого вона тут йде? І там вона отак от стає і зникає сюди. Не знаю. Блін, а що це за пляма крові така маленька? Ой, пробачте, я не можу показати. Що робити? Ви чуєте? Точно, є же... Хоч придразнювати. Коротше, напевно це... Та... Хватить! Це просто... У нас там є булочки завод, і там була навіть бабайка. Вони входять булки на візу. Ну і ще готуються до нападу Росії. Там їх не готуються. Ну це теж, типа, щоб люди готувалися і це все. Це війна готується, скоріше всього. Ну так. Бо ви знаєте, навіть в Росії так роблять, щоб якщо хоче. Так, бо всі так роблять. Ну добре, йдемо. Це якось странно, пра? Ну так, трошки інакший. А що це було? Здається, як дерево трісло. І це вже... Цикви. І що це? Та це кістка, собака. Там собака пролізе. Міх. Міх. Чекайте, слюна! Слюна. Може це собаку обслінила? Морква. Морква. Ладно, йдемо. Візь які дівочки. Собаки такі спокійні. Її мала собака виросла. І дитина, типа. Ну так. І тут так дітей немає. Ну, взагалі тут теж. А тут я б не змогла просадити. Це інакше було. Вона була рівна і не було ніякі. Коли ми йшли до школи, тоді не було цієї фігні. Ще одна кістка. Чого так любить собак, а мене ні. У мене мало підписників і ніхто не ставить лайки. Перед. Тільки що? Ви бачили? Ну, камера лагала. Чому? І там був звук. Опять сирени. Просто жируть. Хто? Не знаю, ну... Ти що? Я просто страху наганяю. Ти що? Ти що, ужасик про... Зіреноголового. Що? Тікаю! Він чує, він не бачить, він тільки чує дерева.
Верніться! Треба тихо бути! Побачила! Кусок желіза! Що? Скоріше! Я постріляю головою! Ми від нього можемо втікнути! А він так сліпий! Він хіба сліпий? Там є... Тихо! Там останній був. Так, ми ледве їх взяли. Там була одна нормальна, де не ховалась, нам продали. Вона навіть не бачила, вона просто сховалася і просто не вилазила. Не взяла. Ну де? Вона сказати, ми вкрали. Ну, пробачте. Ну, так і в такому кризисі, думаєш... Але я оплатив. Ти оплатив? Ти зараз типа... там гроші поставити. А, тоді все. А тоді все. Тюрму нас не засадити. Не засадити. Що, йдемо? Дашко. Давайте скоріше додому треба. Давайте хлопчинку. Окей, ми повернемося. Я хлопчинку проламав. А, супер. Надіюсь.